Як воно – бути рятівником? В таборі «Калинівка» у Старокостянтинівському районі надзвичайники влаштували для дітей справжнє свято. Школярам не лише розповідали правила безпеки, а й показали пожежну техніку, вчили на швидкість одягати обмундирування та влучно цілити з бранзбойту. Для найстарших влаштували справжні змагання на швидкість, влучність та витривалість. А малечу катали на моторному човні. Дитячій радості не було меж. Мені сподобалось, як той дядько передягався. Саме катали, сподобалось. Мені цікаво, як подушку надував і спускали. Учасники табору, а це здебільшого діти із малозабезпечених та багатодітних сімей, а також ті, чиї батьки зараз боронять Україну на Сході, наперебій запевняли, радо чекатимуть надзвичайників і наступного разу. Дуже сподобалося. Змагання і цю техніку, як показують, нема слів, щоб сказати. Дуже цікаво, але небезпечно. Захід ми проводимо постійно, буде 3 заїзди, в кожний заїзд ми принаймні раз обов'язково приїжджаємо. Рятувальники кажуть, саме так в ігровій формі найлегше пояснити дітям, що завжди, а особливо на природі та поблизу водойм, потрібно бути обачними та дбати про своє життя. Ми проводимо акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Ще раз привернення уваги дітей до своєї особистої безпеки. Тобто в доступній для дітей формі, в ігровій формі, в формі змагань, ми ще раз і ще раз нагадуємо, що як треба діяти в тих чи інших ситуаціях, як поводитися в лісі, як поводитися на воді. Ми показуємо роботу рятувальника, ми показуємо способи рятування людей, для того, щоб діти зрозуміли, що саме від них самих залежить те, чи вони зможуть зреагувати в надзвичайній ситуації, як діяти, чи не зможуть. На завершення учасники змагань долали смугу перешкод у справжньому тайпарку. Альпіністських навичок дітей вчили активісти громадської організації «Особистість плюс». Як правильно рятувати в гірській місцевості, тобто такі навики альпінізму. Кожна дитина повинна вміти, скажімо так, володіти правилами першої медичної безпеки, пожежної безпеки, інших безпек. Крім того, це популяризація професії рятівника. Надія Куриляк, Максим Захарченко із Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.